Це вже не перша допомога військовим від колективу онкологічного диспансеру. За словами головного лікаря Леоніда Бриндікова, завдяки вдалій економії коштів вдалося закупити 4 рюкзаки. Не роблячи свята, не робили 8 березня для дівчат ніяких подарунків. І взагалі міроприємства, які вже такі праздні, ми не зекономили гроші. І на ці гроші ми воєнні попросили рюкзаки, які вкрай їм необхідні. Така допомога не остання, запевняє головний лікар. Заклад пройде 14 травня акредитацію. Знаєте, ми зараз готуємося, нам трошки йдуть гроші і на ремонт, і на те саме, ну, щоб підготувати заклад до акредитації. А після цього всі копійки, де ми тільки зможемо збирати, і спонсори, і так далі, ми постараємося знов воєнним. Представник 8-го полку спеціального призначення Сергій Карпенко каже, волонтери постійно допомагають спецпризначенцям, і допомога ця різна. Дуже добре допомагають, ну, всім, і продуктами, і речами. Ну, в основному розгрузки, рюкзаки, взуття, одежа. Переважно командири груп замовляють те, що їм необхідне. Розгрузки, там, екіпіровку, такі речі. Від всього колективу 8-го полку ми хочемо подякувати Хмельницькому обласному онкологічному диспансеру за таку чудову, хорошу підтримку. Військовий каже, рюкзаки, котрі подарували їм медики, річ необхідна на фронті. Вони дуже зручні, удобні, особливо групи, які йдуть на виконувати задачі, їм на декілька суток більш зручні. Дарина Денисенко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.